В Україні рівно 8:00. Ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. На Донбасі бойовики знову вдалися до заборонених калібрів. Із важких 82-міліметрових мінометів обстріляли позиції наших військ поблизу хутора Вільний. Неподалік Авдіївки та Гнутового окупанти атакували з великокаліберних кулеметів, а біля Богданівки – з гранатометів. Загалом за останню добу 8 ворожих провокацій на різних напрямках. Серед українських військових втрат немає. За даними розвідки, 4 окупантів знищено. 30 ворожих танків на Донбасі зафіксував безпілотник ОБСЄ. Техніку виявили на окупованих територіях. 19 бойових машин, 4 ракетні комплекси «Стріла» та міномети базуються на полігоні неподалік селища Бугаївка. Решта 11 – на полігоні біля Шимшинівки під Луганськом. Йдеться у звіті місії ОБСЄ за вихідні. Спеціальна місія Євросоюзу відвідала напередодні Маріуполь. Міністр закордонних справ Чехії і Данії та інші представники ЄС провели оглядову поїздку Азовським морем і побували на КПП Гнутове. Дипломати вивчають гуманітарну, соціальну та безпекову ситуацію в регіоні для підтримки Донбасу європейськими фінансовими інституціями. Потім очільники МЗС Данії та Чехії вкотре заявили, що засуджують агресію Росії і закликають звільнити полонених українських моряків. Якщо Москва не піде на зустріч, Євросоюз запровадить додаткові санкції щодо Кремля, зазначили дипломати. Сам факт візиту є елементом і дуже ефективним елементом тиску з боку наших європейських друзів і колег. Вони разом зі мною будуть говорити з нашими друзями і колегами 18 лютого під час засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу про те, як ЄС може допомогти українському Донбасу. Український політв'язень Павло Гриб, якого незаконно утримують в Росії, потребує негайної операції на серці. Як повідомила омбудсмен Людмила Денісова, медики діагностували у бранця низку серйозних захворювань, проте не надають йому належного лікування. А умови отримання недуги загострюють, наголосила Денісова. Вона звернулася до дипломатичних представників та голів міжнародних організацій у Ростові з проханням допомогти ув'язненому українцю. Нагадаю, півтора роки тому російські спецслужби виманили Павла Гриба до Білорусі, а там викрали і переправили до Ростова. Його звинувачують у нібито підготовці теракту в Сочі. Центральна виборча комісія зареєструвала вже 23 кандидати на посаду президента України. Ще понад 40 заявок перебуває на розгляді. Про свою участь у майбутніх перегонах та першочергові завдання напередодні заявила опозиційна платформа «За життя». У Києві відбувся з'їзд політичної сили. Засновник опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович окреслює головні завдання політсили. Перше. Без чого не буде нічого. Це мир. Остановить войну, вернуть мир в Украину – это задача номер один нашей партии. Давайте строить нейтральную, сильную, независимую Украину, Швейцарию Восточной Европы. Давайте один раз определимся, что мы это строим, и начнем. Поверьте мне, нам нужен один единственный год, чтобы вернуться к нормальной ситуации, а следующий – это уже будет годом подъема. Про необхідність повернення миру в Україну та відновлення економіки заявляють і нардепи від опозиційної платформи «За життя». На всеукраїнський з'їзд прибули делегати з усіх областей України. За результатами зібрання учасники схвалили резолюцію про підтримку Юрія Бойка на виборах президента України, а також закликали до об'єднання всі опозиційні сили заради миру та економічного відновлення України. У нас сильний кандидат. У нас мудрий кандидат, у нас чесний кандидат, у нас опитний кандидат. Це чоловік, який зможе зробити Україну краще. Не сам, зі своєю командою, зі всіми тими, хто тут присутствує і кого сьогодні немає, хто приналежить до нашої команди. Документ підтримали одноголосно. Прошу проголосувати, підніміть ваші руки. План відновлення України засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко представив у своїй передвиборчій програмі. Наше найважливіше завдання
на найближчий час. Перше, ми зробимо все, щоб зупинити криваве протистояння на сході України. Ми негайно підемо на прямі переговори заради досягнення миру в державі. Це перше, що ми зробимо після перемоги. Наш з вами пріоритет – це зупинити бідність. Ми зменшимо ці тарифи і встановимо справедливі ціни. Ірина Розова, Ксенія Бревіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов, Олексій Кучеренко. Новини, телеканал «Інтер». Відтермінування Брекзиту не буде. Британські депутати відхилили поправку, що вимагала від уряду відкласти вихід із ЄС на 9 місяців. Водночас вони підтримали уточнення, яке забороняє розлучення без угоди з Брюсселем. А також надали прем'єр-міністру мандат на поновлення переговорів з ЄС щодо особливого митно-прикордонного режиму в Північній Ірландії. Є шлях, який може забезпечити істотну і стабільну більшість у цій палаті, щоб покинути ЄС із угодою. Ми продовжимо перемови і спробуємо домогтися юридично обов'язкових змін для угоди про Брекзит, котрі розв'язують проблеми і гарантують неможливість повернення до жорсткого кордону між Північною Ірландією і Ірландією. А у Мадриді вже тиждень не вщухають протести водіїв. Та цього разу на вулиці іспанської столиці вийшли представники іншої сторони конфлікту – кермувальники, які працюють через мобільні додатки. Вони влаштовують акцію у відповідь на протести таксистів. Ті вже тиждень вимагають, щоб влада суворіше регулювала діяльність інтернет-програм. Бо, мовляв, вони забирають левову частку їхнього прибутку. Напередодні заблокували один із проспектів міста, довелося втрутитися правоохоронцям. Я думаю, що таксисти мають вирішувати свої проблеми безпосередньо з владою, роботодавцями та чиновниками. Ми тут ні до чого, ми лише працівники. Нікого не вбиваємо і не атакуємо. Звідки стільки негативу? Потрібно покласти край насильству проти кермувальників, які працюють через інтернет-додатки. Днями навіть страшно було виходити на роботу. Це ненормально, адже ми такі ж самі водії. І несправедливо, що адміністрація міста не стає на наш захист, не вирішує цих ситуацій. Вони не можуть відрізнити карпаччо від гаспаччо, але до роботи ставляться відповідально. Кафе в середмісті Будапешта замінило природний інтелект на штучний. Тут функції офіціантів та адміністратора виконують роботи. Вони подають страви та напої, розповідають анекдоти, танцюють з дітьми та просто розважають клієнтів. Роботи в будапештському кафе уміють робити майже все. Цей заклад у середмісті угорської столиці відкрила IT-компанія. Так керівництво прагнуло ознайомити людей з технологічною революцією та штучним інтелектом. Ми довго міркували, як підняти харчування на новий рівень. І нам спало на думку, що саме робототехніка може подарувати людям новий досвід. Роботи-офіціанти пересуваються і стаціями фіксованими шляхами. Тому клієнтів просять не ставати на дорозі в залізних помічників, адже ті можуть і збити. Інші роботи виконують радше розважальну функцію, як от перець, робот-адміністратор. Він спілкується і танцює з відвідувачами. Послухай, у мене є жарт для тебе. Що каже коала під час співбесіди? У мене є необхідні коалафікації. Ну як тобі? Сподобалося? Твоє обличчя позитивне. Робота перця довелося дорозробляти, кажуть співробітники IT-компанії. Він довго не міг прилаштуватися та добре чути своїх співрозмовників у такій галасливій атмосфері. Перець тут переважно, щоб розважати відвідувачів. Та за інших обставин він міг би відмінно служити для освітньої мети. Він дуже багатофункціональний і може опанувати багато методів розвитку дітей. Звичайно, тут він не може проявити себе вповні. Судячи з онлайн-відгуків, клієнти просто в захваті від перця. Завдяки його прекрасному почуттю гумору та доброзичливості навіть пробачають дещо недолуге обслуговування його колегам-офіціантам. Ти робот? Так, я людиноподібний робот. Як поживаєш? Я завжди почуваюся добре. Спасибі. Попри побоювання, що розвиток автоматизації та штучного інтелекту забере в людей робочі місця, у цьому кафе через роботів ще нікого не звільнили, навіть навпаки влаштували. Через таку кількість техніки власникам довелося наймати чималу команду IT-фахівців, щоб обслуговувати залізний персонал. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер».
Ось так наші сусіди демонструють, як сучасні технології можуть зробити життя цікавішим та зручнішим. Побачимося о 9:00, додамо корисної інформації.